Погодні умови змусили частину луцьких школярів лишитися вдома. 12 та 13 лютого в навчальних закладах Луцька організували змішане навчання. Головна освітянка міста Зіновія Лещенко повідомила, що діти, які не можуть дістатися до школи, навчатимуться дистанційно. Решта підуть у навчальні заклади. Ми пропонуємо роботу всіх закладів освіти у звичному режимі, і в садках, і в школах, тому що батькам потрібно на роботу. Ті батьки, яким комфортно, щоб діти були на дистанційному навчанні, організовано школами буде дистанційне навчання, а для інших діти можуть йти, тому що вчителі будуть працювати відповідно до розкладу. Про подальшу роботу шкіл батькам обіцяють повідомляти у вайбер-групах, розповіла Зіновія Лещенко. Вона зазначила, що підколективи шкіл можуть прийняти й інші рішення. Але загалом управління наполягає на саме такій формі, адже це буде комфортно для лучан. Не забудьте підписатися на наш канал, не пропустіть головного. Конкурент. Новини Луцька та Волині. Підпишись, поділись, прокоментуй.